рідного краю. Життя під прицілом заради сімей, навічно вписавши в історію людства про подвиг українських героїчних людей. На захисті миру і проти війни незламні сини України герої. Поверемо ми кожен метр землі холодноярці з бригади 93. З бригади 93. Солдат ЗСУ, в руках в нього зброя, і краще немає в світі супергероя. Щоб була свобода у наших людей і бачити посмішки наших дітей. Чекає від нас на окупанта потужний український неминучий удар. Працюють жа